Апарат штучного дихання для районної лікарні власним коштом відремонтували працівники Гайворонської міської ради. Єдиний апарат реанімаційного відділення зламався ще 3 роки тому. Грошей на ремонт не було. Відновити обладнання ініціював міський голова Роман Волуйко. На ремонт разом із колективом віддали частину заробітної плати – усього майже 30 тисяч гривень. Запропонував колективу підтримати. Дивіться, ніхто із працівників, навіть і оком, як говориться, не нагнув. Всі дані готові надавати на тяжку участь в ремонті даного апарату. Я вчора, коли забрав цей шевел з його сервісного центру, коли його демонтували, розвивав машину, у мене було якесь таке незнайке, дитяче задоволення. В реанімації взагалі ні одного апарату ІВЛ немає. Це перший апарат, який відремонтували. Треба було, то ж не залишиш чоловіка без допомоги. То спускалися операційно, і він... Працював у нас в реанімації. На пікет під міською радою в Кропивницькому сьогодні вийшли продавці, що торгують у палатках біля колгоспного ринку. Зібралася майже сотня людей, вимагали дозволити їм працювати. Діти кормити треба, що там? Дома сидіть, хто буде? Вони працюють, а ми не будемо працювати, що ли? Працювати ринкам із дотриманням карантинних вимог міська рада дозволила ще з 12 травня. Проте рішення не стосувалося продавців, які реалізовують товар поза його межами. Нам нема за що жити, нема чим дітей кормити. Елементарне. Ми вийшли по цій причині. Сидіть вдома, це не вихід. Позичаємо долги, беремо кредити, заплатимо дуже великі проценти. Ми вже в долгах, я не знаю, як вижити. І що завтра буде, послезавтра, що нас всіх чекає? До людей вийшов очільник міста Андрій Райкович. Зустрітися з ініціативною групою від мітингувальників запропонував о 16:00. 215 кімната, і ми там поспілкуємося. А до цього періоду запросять профільних спеціалістів, які будуть конкретно відповідати на питання і озвучувати причини, чого комусь можна, а комусь не можна. Попри дощ, продавці вирішили не розходитися і чекати перемовин під міською радою. О 1:00 декількох продавців запросили поспілкуватися до міської ради. Дане питання після обговорювання було прийнято одноголосно щодо відкриття даного наметового містечка за умови виконання усіх санітарних норм та протипандемічних заходів. З завтрашнього дня вони відкриваються, ми комісійно виїжджаємо. Якщо будуть зауваження, то надамо часом для виправлення. Як продавці дотримуватимуться карантинних заходів, комісія міської ради перевірить уже завтра. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Перше терапевтичне відділення центральної міської лікарні в Кропивницькому відремонтують. Цей корпус перетворять на відділення для лікування вірусного запалення легень. Нині хворих на ковід лікують в боксах дитячого інфекційного відділення. А оскільки медики прогнозують другий сплеск захворювання на осінь, міський голова запропонував створити додатковий медичний об'єкт. Тож терапія перетвориться на спеціалізоване відділення із сучасною апаратурою та комунальним діагностичним центром. Депутати рішення підтримали, 32 проголосували за. Реконструювати приміщення планують до кінця 2020-го. На це скерують приблизно 30 мільйонів гривень із міського бюджету. Планується виконати уже в 2020 році, ввести в експлуатацію і надавати розширену медичну допомогу людям, хворим на інфекційні захворювання і люди, які мають ускладнення від інфекційних та вірусних захворювань. Майже 2 тижні не може знайти свого батька Олена Медінська із Кропивницького. Мешкав та працював 62-річний чоловік на пасіці у Новоукраїнському районі. Виходити на зв'язок перестав 14 травня. Невдовзі жінці повідомили, у помешканні сталася пожежа. Саме тут проживав наразі зниклий чоловік. Після пожежі від будинку мало що залишилося. Та попри це донька не полишає надії знайти батька живим. 12 числа в 9:30 вечера он мне звонил, говорил спасибо, потому что я ему пополнила телефон утром. Вот днем он был занят сильно по хозяйству. Хозяева говорят, что 13 числа он просто сильно занят был. Работали, много работы было на пасеке. Вот, поэтому 13 числа он не звонил. 14 числа они позвонили, это был уже абонент, не абонент. Стены белые, но очень сильно просел пол. То есть или из-за того, что рванул баллон, потолок упал, да, получается, как бы и все, ну, прибил там пожар, и оно просто в середине там, получается, тлело. Хотя есть, вот нашли же там подушку, как бы вон даже целая, еще когда разбирали, тут, получается, МЧСники, все это. Розібрати завали жінка покликала робітників, аби упевнитися, що на момент пожежі батька не було вдома. Ми порозбирали
місця завалені під кроватями. Може людина закатилася, може зринала вона. Ну, поки нічого не знайшли. Але ще є місця, які треба копати, дивитися. Будемо шукати. Бачили чоловіка перед зникненням власники пасіки 13 травня. Чому сталася пожежа та куди подівся їхній робітник, не знають. 13 числа, десь пол восьмого, це була середа. Ми уїхали, він нас випроваджав, було все нормально, людина топила, з нами їла, був веселий, був щасливий. Ми поїхали. У суботу приїхав мій чоловік, то вже було все погоряно, і його не було. Дай Боже, щоб він був живий. Я, ми не хочемо його не судити, нічого. Для батьки ми молимося Богу, щоб він до цього був живий. Одягнений чоловік був у темні спортивні штани, сітчасті кросівки та темну сорочку у клітинку. Має темне русяве волосся та сірі очі. 16 числа надійшло повідомлення про пожежу, яка мала місце 13 числа. 18-го о 2-й годині надійшло повідомлення про безвісти зниклого Бусигіна Сергія Івановича. Провели оперативно-розшукові міроприємства. Надано орієнтування в ближайших селах Судбалка, Ульяновка, Арепово, Вороновка. Це розшукові міроприємства по встановленню даної особи. Усім, хто міг бачити Сергія Бусигіна після 13 травня, донька просить телефонувати їй за номером телефону, який ви бачите на екрані, або в поліцію. Марія Тарасенко, Катерина Савінова, телевізійні новини CBN. Прокуратура області внесла до суду клопотання про подовження домашнього арешту патрульному з Кропивницького Артему Бондаренку. Його підозрюють у перевищенні службових повноважень, що призвело до смерті 51-річного майора міліції у відставці Олександра Собченка. Інцидент стався торік у липні, копи зупинили водія легковика, зав'язалася сутичка, поліція застосувала спецзасоби. Водій тоді помер. Перша експертиза не побачила вини патрульного у смерті чоловіка. Друга, яку провели в Харкові на вимогу рідних, вказала, що Олександр Собченко помер внаслідок удушення. У січні поліцейському суд обрав цілодобовий домашній арешт, але згодом пом'якшив запобіжний захід на нічний домашній арешт. Зараз ми очікуємо на висновки незалежної експертизи, яка має зняти протиріччя між двома раніше зробленими експертизами причин смерті чоловіка. Також ми звернулися до суду з клопотанням щодо продовження строків відсторонення підозрюваного від займаної посади. Наразі ми очікуємо на рішення суду. Сучасний роулер-дром створили у Смоліному Маловисківського району. Його збудували на місці колишнього спортивного майданчика, що по вулиці Козакова. На проєкт із бюджету об'єднаної громади витратили майже 900 тисяч гривень. Майданчик заасфальтували, встановили трюкові елементи, а територію огородили сітчастим парканом. В зв'язку з карантином трошечки затримались наші роботи по комплектації. Ми підготували майданчик, заасфальтували і огорожу. По огорожі були акти вандалізму, хтось перелазив через огорожу, там погнув, побив. Такі були прояви вандалізму. За даними синоптиків, у середу 27 травня переважатиме хмарна з проясненнями погода. Вночі невеликий, вдень помірний дощ, місцями грози. Вітер північно-східного напрямку зі швидкістю 5-10 метрів на секунду. По області вдень температура повітря становитиме від 14 до 19 градусів тепла, вночі 7-12 градусів із позначкою плюс. У місті Кропивницький вдень повітря прогріється від 16 до 18 градусів тепла, вночі температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів вище нуля. Радіаційний фон по місту становитиме 14 мікрорентген на годину.